Так, знімо ще французький хернецик. Чувак на ньому їде бодренько. Не пам'ятаю, яке він зайняв місце. Можна подивитись, 12-й номер, буде подивитись у списку. Но вчора по трасі догнати я його не міг. Не встигав. Ну так, виглядає більш-менш стоково. Як на мене, поставлений Brembo RCS 19, головний тормозний циліндрик, армовані шланги, маленький бачочок розширення, трошки опущена вилочка. Що ще, більше таких кардинальних переробок немає. Супер Та 2, стокові, можливо, що колодки. От кому цікаво, крешбар такий зроблений, перемичка між ними і кріплення туди далі за раму. В принципі, нормально тримається. Вихлоп інший, теж прихований, в принципі, тут замість підніжки поставлений ще крешбар, щоб не черкати вихлоп. Стокові задні гальма, армований шланг, все, що тут, резина Batlax Racetailer RS 10. Да? RS 10. Розмір 180, ну, стоковий розмір, поміняна зірка. От, в принципі, і все. Це принаймні те, що я бачу. Ну, от з цієї сторони не поставили підніжку, і тут все ж таки цю частинку він шкрябає. От так. От такий хернецик. Кому цікаво, можуть собі щось зробити. Я не знаю, що там зроблено по вилках, не спілкувався з власником по цьому, тому так